Осінні грибочки у нас отак виглядають. Отак виглядають осінні грибочки. Дивимося ще. Більше не бачу. Але подивимося, може і побачу зараз. Не бачу. Зато бачу, дивіться, що. Оце я бачу добре. Ото є шпиці, ребра. Це якісь іулоги. То піпіван, то вухатий камінь, там смотрич. І це все разом називається Карпати, Верховинський район.